Человек бесстрашный, с оружием вместе со мной бегал. Так что ему большой респект и уважуха за то, что он делает. Таких людей побольше бы. Так про Василя Забродського говорить його друг і бойовий побратим. Обидва добровольці. Вони разом ризикували життям на Сході. Проте в цей день чоловіки зустрілися в мирних умовах на відкритті документальної виставки Забродського. Фото Едуарда теж серед світлин хроніки війни. Живі фото, відображені історії. От, що віжу, то пишу. От, в принципі, от приблизно, от крім того, що писав, то ще фотографував. У мережі Забродського називають українським Хемінгуеєм. З однією різницею Ернес писав про війну через роки, а Василь завдяки інтернету і планшету в ту саму мить. Також тексти чернівецького журналіста і громадського активіста доповнюють і фотографії, які презентували в художньому музеї. Василь розповідає, ті світлини – дзеркало побаченого на Сході. Після них змінився сам і радить змінитись іншим. Чим більше людей зрозуміє, що таке війна реально, тим буде, напевно, краще для суспільства. Воно не буде таким нейтральним, радикально нейтральним. Моя хата з краю. Тепер Василь, як і кожен, хто побував у східному пеклі, жалкує про одне. Запитайте любого сьогодні, хто звідти виїхав, і ті, хто там лишився, і ті, хто звідти виїхав. Запитайте їх, що би ви хотіли, і кожен відповість. Я хочу повернутися на рік назад, до того моменту, коли цього всього не було, і я би зробив все можливе, щоб цього не відбулося. Змінити принципи на краще, побачити місцевих жителів Слов'янська і дізнатись, чому бронежилет повинен стояти, а не лежати, можна дізнатись на виставці, яка триватиме до 27 жовтня. Юлія Задорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.